Служба безпеки України проводить безпекові та перевірочні заходи на Волині, а саме у Зимненському жіночому монастирі. Обшуки проводять спільно з нацполіцією за участі працівників церкви. Правоохоронці оглядають територію та приміщення монастиря, щоб виявити заборонені до обігу предмети. А також перевіряють осіб на території монастиря щодо їх причетності до протиправної діяльності, що може нашкодити державному суверенітету України. Всі дії відбуваються в межах чинного законодавства. Їх проводять для перевірки даних про наміри використання єпархії як осередку руського міра, а також аби не допустити використання приміщень української православної церкви для Переховування громадян країни агресора та зберігання заборонених предметів ще одна мета обшуків це убезпечити населення від провокацій та терористичних актів.